У ніч з 2 на 3 грудня в мікрорайоні Шевченка стався вибух. Єдина у цій частині міста, 9-поверхівка, зазнала ушкоджень. Сліди від вибуху є на фасаді будинку і кілька вибитих шибок біля місця, де, ймовірно, спрацював вибуховий пристрій. За даними видання ОНН «Центр», цю інформацію підтвердив виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області Валентин Кожухівський. Він зазначив, що, на щастя, ніхто не постраждав. Стріляли пізно ввечері, поцілили по стінах і вікнах, але люди саме перебували в інших приміщеннях. Тож усе обійшлось. Зловмисників поки не затримано. Максим Дубінський, спеціально для агенції «Теленовин».